Один із кандидатів на посаду спікера Стефанчук. Я утримаюся від того, щоб назвати, що я про нього думаю, але скажу, що я про нього трошки знаю. Значить, перше, і ми це вся країна вже почула, дружина Стефанчука працює помічником у його колеги депутата Гетьманцева. Рідний брат Стефанчука – народний депутат від «Слуги народу». А люди такі сімейні підряди обирали, да? У 19-му році, коли голосували, вони голосували за сімейні підряди. Дружину устроїв, брата устроїв. Сам по 75 тисяч доларів кожен місяць получає. Не в конверті, бо, мабуть, в конверт такі гроші не залізуть, а в чемодані. А звідки ви знаєте прямо суму таку? Та всі знають. Всі знають. Це не одна людина отримує. Це 200 людей отримують. Це неможливо утаїти. Що вони всі по 75 тисяч доларів? Ні, не всі. Стефанчук 75 тисяч получає. Інші получають по 20, раніше було по 10, тепер 20, 30, 50, по 75, по 100. Порахуйте, скільки вони за 2 роки мільйонів отримали. І це не голка в стогу сіна, це неможливо скрити. І єдина причина, ви питаєте, чому цим ніхто не займається, одна. Тому що це отримують гроші. Пане Олеже, а звідки беруться ці гроші? Їх же не можна так... Ну, звідки приїжджає цей самосвал, який перевертається на вулицю перед парламентом? Та он, колеги, ці депутати розказують, що не самосвали, а в туалетах роздавали гроші перед голосуванням. Заходять у туалети і роздають гроші. До того ці... Так вони ж там якось мають з'явитися в цих туалетах. Як вони з'являються? Де ви маєте? З якої тумбочки ви їх приносять? Вони з'являються з вашої кишені. З вашої кишені. Вони з кишень людей з'являються. От звідки вони беруться. Ніхто своїх грошей їм на взятки не дасть. Для того, щоб їм дати взятки, їх треба десь вкрасти. Із економіки, із податкової не платять податки, контрабанда на митниці, зловживання із багатьма іншими, державні підприємства, де призначають політичні призначення. Згадайте, молода ця дівчина в Одесі, яку призначили начальником податкової обласної інспекції. Через 2 місяці після призначення взяли на взятці 50 тисяч доларів і розказували, що треба в Київ везти. Згадайте повідомлення про скрутки на мільярди. От звідки вони беруть. З кишень кожного українця залазять, граблять і собі по конвертах розтягують. Стефанчука партія «Слуга народу» висунула кандидатом на спікера. Стефанчук повинен пройти перед призначенням поліграф і відповісти на питання, чи брав він взятки за 2,5 роки перебування в парламенті, чи приносили йому ці гроші, чи лобіював він за гроші, закони і так далі. І результати поліграфу, там кандидатам на голову Верховної Ради в залі, коли балотуються, роздають автобіографія, витяг з трудової, декларація і так далі. Я вважаю, що обов'язковий додаток має бути результати поліграфу. От тоді має право балотуватися. А сімейні підряди робити у Верховній Раді – жучку, маньку, бабку, дєтку, дружину тягнути і так далі. Я питаю, а куди дітям, у яких немає таких мордатих родичів і чемоданами грошей, куди їм діватися? У Польщу на полуницю чи на стройку у Прибалтіку? Тому, коли вони розказували про те, що вони будуть робити нову політику, так нова політика – це в тому числі припинення кумовства, сватовства, братовства у органах державної влади.